Соціальне забезпечення і програма енергоефективності. Загальний обсяг коштів на субсидії збільшений майже на 10 мільярдів гривень. 34 мільярда гривень – це те, що піде на субсидії для більш ніж 5 мільйонів українських домогосподарств. Вже сьогодні 15 мільйонів громадян країни отримують субсидії від держави, пряму допомогу на компенсацію росту цін і тарифів в житлово-комунальному секторі. І на наступний рік так само будуть її отримувати. В тому числі в бюджеті ми зберегли програму енергоефективності з тією метою, щоб ми менше споживали газу, менше платили і ефективніше будували нашу енергетичну політику. І ця політика вже довела свою результативність в поточному році. Ми зменшили обсяги споживання природнього газу майже на 25%. Це є реальний результат. І будемо продовжувати це робити в 2016 році.